Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. Триває наша розмовна студія, і зараз у мене в гостях мій тезка Вадим. Прізвище Ворошилов, але ви, я переконаний, знаєте його саме як «Караю». Вадиме, вітаю. Вітаю вас. Майор, Герой України, військовий льотчик – це все про вас. Вадиме, ми почнемо, очевидно, з найцікавішого зараз запитання і для мене, і для наших глядачів. Що вчора сталося в Брянській області? Я коротко глядачам нагадаю, тому що вчора там був якийсь просто літакопад, це вже назвали Чорнобаївкою-2, Су-34, Су-35 і два вертольоти Мі-8, які заплановано мали робити удар по Чернігівській, очевидно, області, вони звалилися в дуже короткий проміжок часу. В сьогоднішніх зведеннях Генштабу український Генштаб цих втрат не показав, таким чином підтвердивши, що це не ми. От ви майор авіації, ви досвідчений пілот. Що це могло бути? Є основні версії, які наш ворог, ймовірно, прогнозує, що трапилось. Звісно, одна з основних версій, за їх словами, це в нас з'явились літаки F-16 з ракетами класу повітря-повітря АІМ-120Д. Можливо, комплекс «Петріот» передислокувався на кордон до їх держави, одна із версій. Ну і, звісно, як завжди, вони полюбляють це ДРГ, яке працювало. Ці всі три версії, але моя суб'єктивна думка, що трапилося. Починають з'являтись і працювати певний тип авіаційного озброєння, який ми отримали від Великої Британії, наших партнерів. Вони дуже, в принципі, ну не дуже, а прям максимально налякані стосовно наших повітряних засобів ураження. І, звісно, їх стаціонарні наземні комплекси протиповітряної оборони постійно знаходяться в черговому режимі, постійно несуть чергування. І будь-яку повітряну ціль, вони вважають, що це потенційно і ймовірно може бути саме наш новий вид озброєння. І тому вони цим налякані. Ми маємо розуміти, що в них взаємодія ну, прям максимально неорганізована в авіаційному плані безпосередньо. І тому я вважаю, що це було саме friendly fire. Дружній вогонь? Так. Ви хочете, ну, тобто ваша версія – це російська протиповітряна оборона своїх із БУЛА. Так, так. Чотири відразу. Так. Ну, це означає, що вони припускають, що ми ввійшли в їхній повітряний Звісно. Простір. Так. І от з літаками… Вау. Навіть ми спостерігали не один раз, що вони свою ударну авіацію, літаки Су-25, гелікоптери, вони ж своїми засобами протиповітряної оборони їх збивали в районі ведення бойових дій вже на території України також. Тобто це не перший так, раз? Так, звісно. А як це впливає, от мене цікавить ваша думка як пілота тепер, як це впливає на морально-психологічний стан російських пілотів, які от їм тепер знову йти в якісь бойові вильоти, і вони знають, що їхнє ж ППО буде по них і шмалять? Вони, звісно, це прекрасно розуміють, і для нас це великий плюс, що саме в моральному плані вони себе не будуть почувати в безпеці абсолютно ніде. Якщо раніше вони розуміли, є лінія бойового зіткнення, вони працюють на полі бою безпосередньо і повертаються назад, ну, можна сказати, видихнули. На даний момент в них моральний стан буде пригнічений, адже вони можуть постійно враховувати той момент, що свої засоби протиповітряної оборони зможуть відпрацювати по ним. Тобто за ними полює і українська протиповітряна оборона, і російська протиповітряна так, оборона? Так, вони нам допомагають. Прекрасно. Ми готові їх підтримати у цій допомозі. Мені доводилося, крім цих версій, які ви озвучили, чути ще взагалі напівфантастично, але дуже цікаво, що це робота якогось літака F-22. Американський літак, ну, одна з останніх якихось розробок, які невидимі фактично для радарів російського ППО, він має можливість за 150 кілометрів навестися на ціль, випустити ракети класу повітря-повітря і піти геть
перелетіти туди, звідки він прилетів, і росіяни навіть не зрозуміють, звідки цей удар був нанесений. От як ви прокоментуєте, це теж в російських джерелах, і там йдеться про те, що, можливо, це або вони вже у нас є, або, можливо, з Польщі навіть залітають. F-22 справді такий смертоносно страшний? Так, дійсно, це літак п'ятого покоління, перший літак п'ятого покоління в світі, який був прийнятий на озброєння. Це дійсно дуже серйозна і неймовірна машина. Але, ну, звісно, це версія. І на практиці нам би хотілося їх отримати, це був би пік. Але, будучи реалістами, ну, дана машина не йде на експорт. Тобто її тільки американці? На даний момент так. Ну, є там країни-партнери, але в відкритому продажу їх немає. Якщо якась країна бажає отримати літаки п'ятого покоління, є можливість придбати літак F-35 там деяких модифікацій. Ну, але поправте, будь ласка, Вадиме, якщо так. Я помиляюся, я не настільки крутий спеціаліст в авіації, але Су-35, це ж, здається, теж п'ятого покоління. Ні. Ні? Ні. Це літак, ну, як вони там додають плюсів, там 4++ класу. Не дотягує. Так, звісно. В них є така, його прийняли вже на озброєння, але все одно це, ну, його не можна назвати літаком п'ятого покоління. ПАКФА вони називають його. Чому не можна? Основні вимоги до літака п'ятого покоління. Звісно, застосування технології стелс. Звісно, робота двигунів, вихід, точніше, на надзвукову швидкість при роботі двигунів на безфорсажних режимах роботи. Ну і, звісно, це там деякі певні вимоги до авіаційного озброєння. Цей літак має ну, обгортку п'ятого покоління, дійсно вона є, але немає двигунів, немає належного озброєння, і тому, ну, сенсу немає. Це, ну, тобто це тільки назва. Росіяни його називають літаком п'ятого покоління, а для американців він десь там внизу. Так. Зрозуміло, але якщо такі F-22 дійсно круті, а ми партнери Америки, і ми показали, що ми можемо неймовірно. Я пригадую, ще кілька місяців тому казали, що Петріоти для України – це недосяжна мета. Заскладно, ви не зрозумієте, щось простіше. І от Петріоти вже в Україні працюють, наскільки ми розуміємо. То чому ми тоді не просимо F-22, як щось зразу найкрутіше, а сконцентрувалися на F-16? Для отримання літаків повітряним силам України ми маємо розуміти, що це досить велика структура. І нам необхідно на даний момент саме кількість. Чому кількість? Літаків F-16 за всі часи було побудовано майже 4700 одиниць. Це неймовірна кількість. Для порівняння, літаків Міг-29 побудовано було 2000 бойових одиниць. В свою чергу, там, сучасні Єврофайтер, їх побудовано менше, ніж 600 одиниць. Тому другорядного ринку продажу немає просто-напросто даних повітряних суден. Літак F-16 – це найоптимальніший варіант, який ми зможемо ну, відносно швидко опанувати. Він масовий, і в нас не буде проблем саме з забезпеченням даного типу повітряного судна. Адже під час великої інтенсивності ведення бойових дій, маю на увазі авіаційною компонентою, постійно необхідно буде ремкомплекти до даних повітряних суден, ну і найголовніше – це засоби авіаційного ураження. Великої кількості країн по світу є на озброєнні даний тип винищувача. При всьому цьому ці країни являються нашими партнерами. І тобто це спрощує логістику для доставки даних ремкомплектів та авіаційних засобів ураження. І, ну, у нас просто не буде проблем з експлуатацією даного типу винищувача. Тобто він настільки масовий і настільки популярний у світі, що та запчастини, грубо кажучи, так, можна купити і десь на вторинному ринку. Але як його стосовно бойових якостей? Тобто те, що він масовий, це добре, але як він воює? Запорожець теж масова машина була, але, ну, якості автомобільні, так собі, чесно кажучи. На даний момент ворог в повітрі переважає нас як кількісно, так і технічно. Щоб компенсувати кількісну перевагу ворогом, нам необхідно саме переважати ворога в технічному плані. Літак F-16 нам дає таку можливість. Для порівняння, винищувальна авіація ворога. Працюють два основних типи винищувачів. Су-30СМ,
135. 135 – це їх найновіший, в принципі, винищувач, якщо не беремо так зване п'яте покоління їх. Даний винищувач може... F-16? 135. Ага. Може спостерігати повітряні цілі на дальність понад 200 кілометрів своєю бортовою радіолокаційною станцією і виконувати атаки своїм основним типом авіаційного засобу ураження ракетою класу повітря-повітря на дальність 75 кілометрів. Це фактично. Звісно, в них, там, як полюбляв це Радянський Союз, тактико-технічні характеристики завищені до неймовірних, але ми зараз на даний момент оперуємо фактичними цифрами, які ми безпосередньо під час ведення бойових дій до чого прийшли. Тому дальність 75 кілометрів. Для прикладу, літак ворога знаходиться на комфортній для себе висоті 5-6 тисяч метрів. Не входячи в зону дії наших комплексів протиповітряної оборони, і він може забезпечувати дії їх ударної авіації, літаків там Су-25, неважливо, або бомбардувальної. Ми в свій час маємо працювати на гранично-малих висотах в будь-яких задачах. Ну, основне забезпечення дій нашої ударної авіації. І тому він у нас бачить на відстань понад 200 кілометрів, атаку виконує на дальності 75 кілометрів. Ми, в свою чергу, можемо побачити, на жаль, на дальність тільки 70 кілометрів і виконати атаку по ворогу на дальність майже вдвічі менше, ніж він. Літак. І при всьому цьому знаходимося в зоні ураження наземних комплексів протиповітряної оборони ворожих і авіації ворожої. В свою чергу, коли настане час, ми отримаємо літаки F-16. Даний тип повітряного судна забезпечить виконувати атаки повітряних цілей, не входячи винищувачів ворога, не входячи в зону дії наземних комплексів протиповітряної оборони ворожої, адже він має можливість захоплювати повітряні цілі на дальність орієнтовно в районі 300 кілометрів і виконувати атаки на дальність вдвічі більше, ніж ворог. Тобто ми будемо їх бачити швидше і досягати швидше, ніж вони нас. Так. З F-16. Вадиме, ми тут зробимо три крапки. Так. Зараз випуск новин, і буквально відразу після цього повернемося до розмови з українським пілотом Караєю Вадим Ворошилов, майор Збройних сил України. І тоді поговоримо про те, а як українським пілотам перевчатися, тому що це зовсім інший принцип роботи, наскільки я розумію, там F-16 від мігів і сушок, на яких зараз ми літаємо. Так що відразу після випуску новин продовжимо цю розмову.